Слава Україні! Розпочалася 284-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Ракетних ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Шевченкове Харківської області та Краматорськ на Донеччині. На Слобожанському напрямку обстрілів з артилерії зазнали райони понад 10 населених пунктів. Серед них Одноробівка, Стрілеча, Нескучне, Тернова, Стариця, Огірцеве, Черняків, Чугунівка та Дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків та різнокаліберної артилерії по районах Синьківки, Табаївки, Берестового і Вишневого Харківської області та Макіївки, Площанки і Білогорівки на Луганщині.